Прогнозами щодо ймовірної другої хвилі світової кризи вже нікого не здивуєш. Прогнозів про ринок праці не чутно. А тут як було складно до кризи, так не солодко і після неї. Проблема номер один – незбалансованість вакансій. На жаль, серед нашої молоді широко поширена думка, що потрібно лише отримати так звану модну професію і робота тобі забезпечена. На жаль, це не так. Радужні думки швидко зникають, коли починається саме пошук роботи. Ніхто не береться зупинити перенасичення ринку економістами, фінансистами, юристами і вгамувати голод на робітничі кадри. І не тому, що не хоче, не може, тут проблема інша – непрестижні робітничі професії. Та й роботодавці стали перебірливішими і вимогливішими. Хочуть фахівців найвищих розрядів. Учням отримати роботу – зась. Вимогливі і чаще всього буває так, що працюєш за двох, а платять за одного, і не хочеться більше повертатись на таку роботу, тому бажаєш собі кращого. Щоб мати роботу, доводиться працівникам погоджуватися на всі умови роботодавця. І на зарплату в конверті також. Тіньова зайнятість, наприклад, в розвинутих країнах, таких як Франція і Німеччина, складає десь 15%. В Україні, по різних оцінках, вона різна, десь біля 45%. Але з цим, повірте мені, можна боротися. І кожен на своєму рівні. Про боротьбу із сірими та чорними зарплатами задумалися на найвищих рівнях. Але поки що згоди не дійшли. Якщо вкотре все зведеться до контролю і перевірок, то можна очікувати на подорожчання самої зарплатної схеми. Відтак зменшення сум у конвертах. Адже коріння проблеми в податковому навантаженні на зарплатню. Я під податковим тиском маю на увазі весь тиск, тобто і тиск всіх соціальних фондів. Тому що у нас сьогодні дуже модно казати про те, що у нас невеликий бюджетний тиск, що у нас бюджет складає менше 30% від ВВП, і це така європейська норма. Так, якщо не враховувати, наприклад, пенсійний фонд, який сам складає 20% від ВВП. А якщо порахувати все разом, то це вже більше 50% від ВВП, і це вже надвеликий тиск. На білу плату за труд український працівник може розраховувати, коли працює на іноземну компанію. Або якщо працює на державному підприємстві. Щоправда, через відрахування зарплати там такі мізерні, що прожити на них фактично неможливо. В результаті понад 70% українців погоджуються на нелегальні заробітки. Хоча й розказують про це ховаючись, щоб не втратити те, що мають. Спочатку був випробувальний період, на який нараховували там мінімальну зарплату офіційно, а потім пояснили, що будуть виплачувати частину, тобто мінімальну зарплату офіційно, а решту – в конверті. І ти погодився? Ну, так. По-перше, запропонували досить пристойну платню на рівні там той же держслужби, де там офіційна зарплата, але невисока. Ну і така загальна практика. Я це знаю, то погодився. Ось і виходить. В Україні роботодавці рахують за своєю арифметикою, можновладці вигадують свою. В результаті пересічним українцям рахувати нічого.